хотів би своїм західним товаришам дуже прямо сказати, якщо у вас будуть різні меседжі для Путіна, наприклад, якщо ви скажете, що ви відміните санкції, якщо щось маленьке таке зрушення станеться, то це слабкість. Це, по суті, підтримка Путіну в його агресії проти України. Він не розуміє такої мови. Санкції можна зняти в одному випадку після повної реалізації мінських домовленостей, коли Донецьк, Луганськ і Крим повернуться Україні. Саме так, давайте поговоримо про ЄС. В ЄС ще одна криза. Після Греції тепер криза з міграцією. Давайте подивимося на те, звідки почалася ця криза, що сталося. Сирія, правильно? Конфлікт, війна в Сирії, і люди страждають, вони живуть в зоні бойових дій, вони намагаються знайти те, де їм можна вижити. Можете мені нагадати, хто підтримує режим Башара Ал-Асада в Сирії? Президент Путін. Можете нагадати мені, хто створює зараз нову військову базу в Сирії? Президент Путін, ви розумієте, що це план Росії дестабілізації всієї геополітики? Ми розуміємо в Україні, що значать біженці, тому що у вас в ЄС тисячі біженців, у нас мільйони переселенців. Але я хочу дуже прямо сказати, ми, я маю на увазі вільний світ, можемо досягнути успіху, якщо в нас буде єдина відповідь проти агресії Росії. Росія порушила міжнародне законодавство. Це абсолютно неприйнятно, коли член P5 постійно порушує Хартію ООН. І ми нічого не кажемо. Ми кажемо, ми напевно відмінимо санкції, якщо буде припинення вогню. Це не умова, це тільки передумова до виконання мінських домовленостей.